Вітаю всіх тих, хто зараз разом із нами в прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Вечір у Львові». Сьогодні ми вирішили розпочати нашу розмову дещо раніше, адже тем для обговорення є чимало. Зараз ми спробуємо аналізувати події в Україні та у світі разом із Маркіяном Лубківським. Ще сьогодні мова піде про підготовку садочків та електронні черги. Поговоримо також про агропромисловий розвиток і на завершення нашої зустрічі про проект «Українська пісня». Попереду чимало важливого, тож пропоную цей вечір провести разом. Вам із нами. Для обговорення подій в Україні та у світі я запрошую до нашої студії пана Маркіяна Лубківського. Пане Маркіяне, проходьте. Добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії. Прошу, присідайте. Маркіян Лубківський – це дипломат, надзвичайний повноважений посол України, а також координатор руху «Справедливість» Валентина Наливайченка. Пане Маркіяне, хочу розпочати нашу розмову, скажімо так, із обговорення тієї ситуації, яка склалася в Україні, а точніше її вплив на становище України на міжнародній арені. Як зараз Європа реагує на все те, що відбувається, і чи справді є ми асоційованими членами, і коли станемо повноправними? Дякую за запрошення. Хочу привітати і вас, і всіх львів'ян. Сьогодні для мене особливий день, тому що я у Львові, і тому що сьогодні моєму батькові мало би виповнитися 75 років. На жаль, батька немає, але я хочу використати цю нагоду, щоб подякувати всім львів'янам за гідне вшанування його пам'яті. Сьогодні було багато людей, було багато квітів, було багато спогадів. Я хочу, щоб батько жив у добрих спогадах львів'ян. А повертаючись до дуже важливої теми, яку ви порушили, справа в тому, що ми є самі ковалі своєї долі. На жаль, в силу тих обставин, які склалися, і політичних, і внутрішньоукраїнських, і тенденцій, які сьогодні домінують в Європі, там витворилася своєрідна втома від України. Якщо ми самі не владнаємо ситуацію всередині країни, якщо ми самі не наведемо порядок у власному домі, ніхто за нас цього робити не буде. Говорю це як дипломат із балканським досвідом роботи. Знаю, що так було в Хорватії, так сьогодні є в Сербії. Ми самі мусимо довести, що ми не країна, не fail state, як кажуть, а що ми країна, яка здатна показати, що вона варта тої незалежності, яка була виборена 25 років тому. Кажу це абсолютно реалістично і реально, тому що маю досвід і спілкування з нашими європейськими партнерами, і з американськими. Ми повинні довести на ділі, що ми здатні не лише інтегруватися в Європу, але й навести лад у власному домі. Це сьогодні ключове питання. Ми багато говоримо про те, що проблеми є в нас, але залишаємо поза увагою те, що проблеми є і в Європі. Скажімо, нещодавні події, власне, вихід Великої Британії з Європи. Як це оцінювати? Катастрофи не сталося. Від цього, звичайно, це матиме вплив на подальший розвиток Євросоюзу і на розвиток, звичайно, Великої Британії. Але я би звернув увагу на те, що таким чином посилюється, я його називаю, англосаксонський напрям у міжнародній політиці. Тобто очевидно, що відбудеться посилення впливу і Великої Британії, і Сполучених Штатів Америки. Більше того, я прогнозую, що саме ці дві сили можуть посилити свій альянс, бачачи, як Європа часом кволо, часом пасивно реагує на ту ж саму агресивну політику Російської Федерації. Тобто я не став би робити з цього, скажімо, трагедії чи істерику влаштовувати. Це процеси, які, очевидно, в рамках національних інтересів Великої Британії. І я хочу наголосити, що ця класична фраза, що нема нічого вічного чи не існує нічого поза інтересами, вона має застосовуватися і використовуватися нами, безумовно. Все ж таки Великобританія – це доволі потужна країна, і вона висловлювала свою жорстку позицію щодо Росії. Чи не може статися так, що із виходом
Британії з Євросоюзу, в Росії, ну, скажімо, розв'яжуться руки. Вони і так розв'язані, а в нашу сторону розв'яжуться ще більше. Я не думаю, тому що Велика Британія і останні заяви і нового прем'єр-міністра Великої Британії підтверджують, що позиція щодо України залишається незмінною, жорсткою, і є чітке трактування подій і щодо Криму, як анексія, і щодо Сходу, як агресія, як окупація, по суті. Тому я не думаю, що це ослабить позицію, скажімо, Великої Британії. Що стосується Європейського Союзу? Нещодавно президент Російської Федерації Владимир Путін здійснив візит до Словенії. Це був одноденний візит до невеличкої Словенії, населення якої 2 мільйони. Але ця країна важлива, як і будь-який член Євросоюзу, важливий для Росії з точки зору розмиття позиції щодо України. Тому нам потрібно, надзвичайно важливо, працювати із кожною безпосередньо країною, членом Європейського Союзу, для того, щоб посилювати наші позиції. Маю на увазі передусім Польщу, як нашого партнера на Заході, Литву, як північного партнера, і Хорватію, як південного. Тобто ці три молоді країни, члени Євросоюзу і НАТО, разом з іншими країнами, повинні стати предметом щоденної уваги і опіки з боку української дипломатії. Ми також не можемо залишитися осторонь тих подій, які свого часу відбувалися у Туреччині, і знаємо також певну причетність Росії до цього. І про візит, про зустріч Путіна з Ердоганом. Який ви бачите подальший розвиток подій? Росія веде свою політику, як саме як і Туреччина. І Путін, і Ердоган – це серйозні міжнародні гравці. І ми повинні це розуміти. Ми повинні мати своїх гравців і свою вести гру. Звичайно, що буде відбуватися зближення між Росією та Туреччиною. Очевидно, що нам потрібно шукати серйозні партнерства, серйозні приводи і серйозні проекти в Європі. Але це можна зробити тільки за умови, якщо Україна стане економічно сильною, якщо Україна подолає корупцію. Тобто я на перший план ставлю вирішення внутрішніх питань. Тому що як тільки ми починаємо говорити в Європі чи в Сполучених Штатах Америки про якісь перспективи, чи членство в ЄС, чи, скажімо, підтримки нас в будь-яких питаннях, виникає питання корупції, виникає питання невирішеності внутрішньополітичних питань. І саме якщо ці питання будуть вирішені, якщо будуть здійснені серйозні реформи, які відчують люди насамперед, тоді з нами зовсім по-іншому будуть говорити. Тобто, справді, якщо ми вирішимо питання всередині у державі, то міжнародна співпраця розшириться? Без всякого сумніву. В якому напрямку? Без всякого сумніву. Нас почнуть сприймати зовсім по-іншому. Бо зараз прийняття, на жаль, надзвичайно негативне. Що ми не здатні створити державу. І це триває вже 25 років. Це складне, архіскладне завдання, оскільки проблеми запущені. Проблемами ніхто не займався або займалися, можливо, половинчасто. Тому сьогодні потрібно сконцентруватися на внутрішньому розвитку української держави. Саме через внутрішній розвиток ми зможемо розширити нашу міжнародну взаємодію. Тому що справді проблема у нас все-таки є. І зараз, якщо вірити соціологічним дослідженням, то близько 50% українців таки незадоволені всім тим, що відбувається, і готові навіть виходити на вулиці, на акції протесту. Ті, хто перейшли АТО, скажімо так, захищали наші позиції на Сході і зараз повернулися до мирного життя тут, вони готові навіть зброю до рук взяти. Як можна стабілізувати цю ситуацію? Ситуація справді є вкрай складна. Я б навіть додав до цієї соціології абсолютно справедливої те, що близько 80% українців вважає, що Україна розвивається не в тому напрямку і рухається не в тому напрямку. Невирішеність проблем створює конфліктність і створює загрозу соціальних вибухів. Так було, і не треба далеко ходити, і під час подій трирічної давності, під час Революції Гідності. Тому що крах європейської інтеграції завершився крахом режиму Януковича. Тому потрібно перестати брехати, людям потрібно говорити правду, потрібне шанобливе ставлення до учасників антитерористичної операції, а по суті наших оборонців, які захищають сьогодні Україну на Сході. Потрібно взяти за основу концепцію, яка запропонована нашим
громадсько-політичним рухом «Справедливість» Валентина Наливайченка, ми повністю у співпраці із хорватськими колегами запропонували, яким чином опікуватися ветеранами АТО. Сьогодні ветерани вітчизняної війни у Хорватії – це найбільш шанована частина хорватського населення. Так само має бути і у нас. Ці люди мають бути захищені соціально, мають бути захищені їхні родини, вони повинні одержувати гідну компенсацію і розуміти, що вони будуть робити, коли повернуться з фронту. Тобто невирішеність проблем з боку влади, вона відкриває шлюзи для соціальних протестів. Я справді вважаю, що ми повинні гідно ставитися, і держава, перш за все, повинна належним чином опікуватися тими, хто захищає наші кордони на Сході. Також маю таке запитання. Не хочу, звісно, збурювати суспільство, але розмови є. Розмови справді є про третій Майдан. Як ви оцінюєте, чи справді може таке трапитись? Трапитися може все, що завгодно. І я теж не є прихильник, скажімо, радикальних дій. І я за те, щоб суспільство почало розвиватися, щоб Україна почала розвиватися. Це дуже важливо. Але якщо влада не вирішить цілу низку важливих питань для суспільства, якщо не буде припинена жахлива практика подачок, то Україна може справді вибухнути. Україна має бути країною рівних можливостей для всіх. Це головний принцип, і такий принцип ми пропонуємо сьогодні суспільству. Не можуть жебракувати люди і шукати останні кошти для того, щоб сплатити комунальні послуги. Люди повинні мати гідну зарплату. Якщо влада це зрозуміє, якщо влада піде на зустріч людям і відпустить людей для того, щоб займатися бізнесом, для того, щоб мати всі умови, мати гарантії, тоді ситуація стабілізується. Тобто я вважаю, що якщо економічно Україна почне рухатися серйозно вперед, то це гарантія того, що і люди спокійніше будуть ставитися до всього того, що відбувається в країні. Пане Маркіяне, ви як досвідчений дипломат, мабуть, мали змогу аналізувати і події в інших країнах, які відбувалися. Чи можна провести якісь паралелі між тим, що в нас зараз є в Україні, і тим, що відбувалося в інших країнах, і як інші країни вирішували схожі ситуації? Без всякого сумніву. Наприклад, Чехія, вона починала з мінімального оподаткування. Тобто відпустили податки, а після того, коли зрозуміли рівень, скільки люди можуть платити, чи з бізнесу, чи з іншої діяльності, тоді прихопили людей податками. Так само інші країни, скажімо, та ж сама Хорватія чи Сербія, в якій мені довелося працювати, вони теж вони чутливі до суспільної думки. Якщо будуть нехтуватися інтереси людей, і якщо людей будуть заганяти в кут, що зараз, по суті, відбувається, тоді можуть вибухне протест. І цей протест буде абсолютно справедливим. Людям треба дати свободи. Як свободу і висловлювань, так свободу і ведення бізнесу, свободу існування. Якщо цього не буде, тоді буде протест. Але в мене тоді виникає таке запитання, якщо дати людям свободу і ведення бізнесу і так далі, тоді не виконуватимуться ті вимоги, які перед нами ставить Європейський Союз. Адже, ну, скажімо, мова йде і про ринкові відносини, і про ті ціни, ті тарифи, які є зараз там. Чесно кажучи, я ніколи не чув від представників Євросоюзу про ті вимоги, які вони висувають до України. А добре було б їх озвучити. Дивіться, дуже просто. Кажуть, що тарифи такі-то є вимогою МВФ. Якщо МВФ висуває таку вимогу, значить під щось, під надання наступного траншу кредитів. Чи нам відомо, коли будуть надані ці кошти? В цьому році ці кошти надані не будуть. І про це була заява МВФ. Тобто не потрібно людей дурити. Потрібно просто людям дати нормальні умови існування. І не прикриватися європейськими ширмами. Те саме стосується і візового режиму, чи безвізового режиму. Ми ж начебто вже живемо в умовах безвізового режиму. Про це нам вже 5 чи 7 разів обіцялося. Цього, на жаль, немає. А немає чому? Тому що в країні панує корупція. Тому що, а нам кажуть, що це через те, що в Європейському Союзі існують проблеми. Немає в Європейському Союзі проблем. Існують певні питання, пов'язані із мігрантами, безумовно, із виходом Великої Британії, але це не заважає вирішити питання безвізового режиму. Подивимося, тепер нам називають нові терміни. Був вересень, тепер вже кінець року. Подивимося, як воно буде насправді. Знаєте, хочу все-таки, аби в нас зберігся оптимізм, і на завершення нашої розмови із вами, дозвольте запитати, які от перспективи насправді є в Україні і найоптимістичніші плани, коли ми станемо частиною європейської спільноти? Україна – це шалено перспективна країна. Це країна працьовитих людей.
Це країна добрих людей, людей знаючих. Наші люди, на жаль, в силу того, що влада не може організувати ситуацію і процеси в Україні, люди виїжджають з країни. Багато наших земляків виїхало на роботи і чи в Португалію, в Іспанію, в Італію. Я дуже хотів би, щоб вони всі повернулися сюди. Рано чи пізно це станеться. Я таким самим є оптимістом, як і ви. І я думаю, що той час прийде. Все одно, навіть ті негаразди, які ми сьогодні переживаємо, це частина нашого розвитку. Я думаю, що ми ж не можемо бути все життя найвідсталішою країною Європи, такою, як ми є сьогодні. Прийде цей час. Мусять помінятися і політичні еліти, мають проходити вибори, і це абсолютно нормально. І я думаю, що це очищення, воно проходить важко, складно. Система проти нього протестує, але все-таки цей час прийде. Ми в цьому переконані. Я насправді дякую вам за таку гарну розмову. Дякую, що завітали до Львова. Дуже дякую. Також прийміть від нашого каналу вітання з приводу 75-ї річниці вашого батька Романа Лубківського. Дякую дуже. Ось. Дякую за такий оптимізм. Віримо, дякую, що дякую. Ми незабаром будемо в Європі. Все буде добре. З глядачами побачимося за мить після короткої паузи. Українська академія друкарства запрошує на контрактну форму навчання випускників шкіл та коледжів. Ви отримаєте якісну освіту європейського рівня у сферах медійних технологій, журналістики, видавництва, поліграфії, мистецтва, дизайну, економіки, менеджменту та маркетингу. Випускники Української академії друкарства формують інформаційний і культурний простір нашої держави. Академія співпрацює з відомими університетами Європи, що дає змогу студентам брати участь в міжнародних проєктах та програмах подвійного диплому і стажуватися у провідних європейських компаніях і наукових установах. Докладнішу інформацію ви можете отримати на сайті академії UAD.Lviv.UA. Нашій незалежній Україні в цьому році виповнюється чверть століття. Ми пропонуємо всім разом до Дня прапора 23 серпня виростити живий стяг із квітів розміром 15 тисяч квадратних метрів, розмістити його в Київському музеї Пирогово та потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Тож давайте не словом, а ділом доведемо, що Україна єдина. Вирости свою частку прапора і отримай сертифікат рекордсмена. Подробиці на сайті sip.net.ua. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Вечір у Львові триває. І зараз ми обговорюватимемо з вами справді важливу для всіх львів'ян тему. Це підготовка до шкільних навчальних закладів, тобто дитячих садочків, до нового навчального року, а також про електронні черги. І з цього приводу у нашій студії наступні гості. Це пані Галина Слічна, директор департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради, та пані Наталія Клочко, головний спеціаліст управління освіти з питань дошкільної освіти Львівської міської ради. Добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що завітали. Хочу розпочати нашу розмову із того, що справді багато змін відбувається у дошкільній освіті. І, мабуть, пані Галино, ви розкажете нашим львів'янам, що таке ця електронна черга і як влаштувати дитину у садочок. Ну, я швидше, мабуть, скажу про те, наскільки скільки роботи вже проведено для того, щоб зняти проблему влаштування дітей до дошкільного закладу. Електронна черга насправді не вирішить питання охоплення дітей дошкільною освітою. Питання охоплення дітей дошкільною освітою вирішить насправді збільшення кількості місць у дошкільних закладах. Тому в цьому році насправді ми плануємо відкрити достатньо багато груп. Це порядку понад 46 груп. Сьогодні ми відновлюємо 4 дошкільних навчальних заклади, які в свій час, довший час перебували насправді в незадовільному стані. Сьогодні ми у 8 установах, також у діючих установах відновлюємо групи, які в свій час були в оренді. І насправді це в цілому виходить в нас в районі 50 груп. Тому є велика надія, що ці установи відновляться на наступний рік. Знову ж таки, ми продовжуємо початі роботи в цьому році установ недіючих, це 5 установ. І на наступний рік в такій самій кількості ми плануємо відкрити додаткові групи. Станом на зараз ми маємо поза 27 тисяч дітей, які є охоплені дошкільною освітою. В електронній реєстрації на цей навчальний рік це є порядку
9 тисяч дітей є зареєстровані, які хочуть потрапити до садочку в цьому році. Реально, поза 5 тисяч дітей будуть зараховані, і батьки вже отримали підтвердження про зарахування дітей до дошкільних закладів. Є проблема порядку там 3,5 тисяч дітей, які насправді не зараховані. Ті групи, які ми відкриємо, закриємо питання, і це буде охоплено ще додатково 1,5 тисячі дітей. Ситуація зміниться, напевно, іти в кращу сторону і за рахунок того, що внесені зміни до нового санітарного регламенту. Тобто сьогодні вже насправді офіційно, законно можна собі відкрити центри розвитку дитини чи центри перебування денного дитини навіть у помешканнях. Тобто це також знімить навантаження насправді. Тому я думаю, що в такий спосіб ми вирішимо питання з охопленням дітей дошкільною освітою. І знову ж таки, ми спостерігаємо в цьому році насправді доволі складну ситуацію. Це те, що щорічно у зв'язку з тими навчальними програмами, які у нас діяли початкової школи, батьки дітей з шестирічного віку відмовлялися давати до школи. І зараз в нас по статистиці порядку 900 дітей залишається повторно у дошкільному закладі. А це не багато, не мало. Знову ж таки, ще би було плюс 900 дітей, і це порядку поза 30 груп додатково могли би відкрити для дітей ясельного віку чи молодші групи. Власне, така ситуація. Знаєте, у мене запитання до пані Наталії. Розкажіть все-таки, як відбувається цей процес, процедура електронної реєстрації? Отже, дивіться, з 15 серпня 2016 року наші дошкільні навчальні заклади переходять на нову уніфіковану електронну систему зарахування дітей до дошкільних навчальних закладів. Як вже всі це чули, ми працювали раніше на Харківській платформі, тепер ми будемо працювати на нашій Львівській платформі. Дана система почне у понеділок вже працювати, і там є достатньо нововведень для батьків і для педагогів. Отже, батьки будуть мати змогу зареєструвати не в один дошкільний заклад, так як це було раніше, а у три дошкільні навчальні заклади і вибирати пріоритети, тобто високий, середній, низький пріоритет. Також батьки будуть мати змогу виправляти, вносити зміни, якщо вони переїхали, змінили свою думку про дошкільний навчальний заклад, зможуть робити правки в своїй електронній заявці. Як саме туди потрапити? За даним верифікаційним кодом, який отримали батьки, реєструючи дитину в дошкільний навчальний заклад, на електронну пошту їм прийшов верифікаційний код. Цей самий верифікаційний код залишається у батьків, і за ним вони входять за адресою edu.smart.lviv.ua, і відповідно там буде їхня електронна заявка, яку вони можуть опрацьовувати і змінювати. Наступне. Батьки зможуть такі зміни впроваджувати чітко, включно до 10 травня того року, коли дитина піде в дошкільний навчальний заклад. Якщо дитина зареєстрована з бажаною датою зарахування до дошкільного навчального закладу станом на 1 вересня 2017 року, отже, включно до 10 травня 2017 року батьки мають право виправляти свої електронні заявки. 11 травня електронна реєстрація тієї категорії діток буде зачинена, відповідно, буде опрацьовувати електронна система ті заявки, і на 1 червня будуть видані списки до дошкільних навчальних закладів. Зрозуміло. Дивіться, говорити про електронні черги, про те, як зареєструватися, але ми також повинні говорити про те, що у садочках мають бути необхідні облаштовані умови. Мій колега Володимир Перерва побував в одному із садочків Львова, де ми мали змогу спостерігати, які зміни відбуваються. Ось тому пропоную переглянути сюжет. Батьки хочуть, аби їхня дитина навчалася лише у найкращому дитячому садочку. Але стояти у чергах ніхто з нас не любить. Чи готові садочки вже в вересні прийняти дітей? І як працює електронна черга, ми дізнавалися сьогодні. Ми завітали до садочка номер 12. Завідувач дошкільним закладом розповіла, що було зроблено, аби прийняти юних львів'ян уже у вересні. На даний час протягом літа було зроблено ремонт санвузла загального, встановлено вентиляцію на харчоблоці, зроблений дрібний поточний ремонт в дошкільному нашому закладі, таке як пофарбування сходів, ремонт і пофарбування споруд на дитячому майданчику,
а також були встановлені міжкімнатні двері. І плануємо робити ремонт кабінетів. Сподіваюся, встигнемо. Здоровий сон – це запорука розвитку дитини, тому тут подбали і про нові матраци. Попри те, що в літній час садочок лише готується до зустрічі малеші, групи вже переповнені. За словами пані Наталі, електронна черга має вирішити проблеми і зберегти час батьків. Краще реєструватися електронні реєстрації. Якщо мама чи тато не зможуть самостійно зареєструватися, нехай тоді підійдуть і я їм допоможу. Але поки ця система не до кінця зрозуміла, у батьків виникають труднощі. Про те, з якими проблемами стикаються батьки, розповідала нам Ірина Голуб. Електронну заяву ми подавали, коли дитині було ще півроку, це в 2014 році ми подавали. Коли ми записалися, були 16-ті на списку. Коли вже прийшлося йти до садику, бо це була ясельна група з двох рочків, там беруть в той садочок. Коли ми прийшли туди, нам сказали, що ми вже 32-й, ми не проходимо. Мама дошкільнята розчарувалась і дійшла висновку, що електронна черга – це лише формальність. А насправді все вирішує завідувач дошкільного закладу. Садочок номер 12 вже майже готовий прийняти дітей у вересні. А чи подавати заяву електронно, чи постояти у черзі – вибір за вами. Як бачимо, все ж зміни у садочках і ремонт відбуваються активно, але також у львів'ян є багато запитань з приводу цієї електронної реєстрації. Я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 298-71-91, і знаю, що до нас вже додзвонився слухач, тому слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви за освіту викладач фізичної культури три тези. Перша теза. У нас існує Академія педнаук. Який вклад вона в педагогіку жінчини внесла і чим та академія займається? Де матеріали цієї академії, їх професорів і так далі? Тобто це мертва структура, яка ніякого толку для педагогів жінчини не дає. Це перше питання. Друге питання. Зараз в Міністерстві освіти проводиться дуже багато нарад. Де система онлайн, щоб вчителі Львова могли з міністром і з міністерством поговорити в системі, що нового прийде в нашу школу? Нема такого. Чому нема? Незрозуміло. І третє питання. До тих пір, поки наша школа не відмовиться від радянської тоталітарної педагогіки, де в основі навчання лежив страх дитині отримати негативну оцінку, у нас нічого не поміняється. Система Сухомлинського доказала. Всіх учнів можна вчити на 4,5. Хто іде, говорить про систему Сухомлинського, про педагогіку співпраці? Ніде і ніхто. От до тих пір, поки на львівському телебаченню про педагогіку Сухомлинського не почнете говорити, теж змін не буде. Дякуємо вам, пане Григорію, за ваші тези, за ваші зауваження. Так, пані Галино, може прокоментуємо все-таки. Ну, пан Григорій, він насправді дуже активний, і ваш, напевно, слухач, і наш відвідувач установ, і в нього насправді є досить гарні ідеї. І ми стараємося систематизувати всі ці його ідеї, викладати і скеровувати на міністерство, бо весь ряд питань, які прозвучали сьогодні, вони насправді стосуються виключно Міністерства освіти і науки. Ми сподіваємося, насправді, що, можливо, відбудуться зміни. І задекларувала пані міністр про те, що будуть зміни в програмах початкової школи. Ми чекаємо роз'яснень міністерства для того, щоб вже буквально через тиждень включитися в роботу з учителями для того, щоб розуміти, як ми будемо працювати у цьому навчальному році. Це стосується початкової школи, зокрема. Все ж пропоную повернутися до обговорення нашої теми, але ви вже згадали, що багато чого здійснюється, скажімо, шляхом погодження із міністерством. Ремонти у садочках Львова здійснюються за який кошт? Садочки Львова з 2015 року, згідно змін, які були внесені до бюджетного кодексу, фінансуються виключно за кошти місцевої громади, за кошти міста Львова. Це повністю всі захищені статті, і заробітна плата, і енергоносії, і утримання, і харчування. І безпосередньо всі капітальні ремонти, які відбуваються у дошкільних навчальних закладах, зрештою, так як і у школах, виключно за кошти міського бюджету міста Львова. І це достатньо величезний бюджет. Це значний бюджет, мабуть. Ну, навіть якщо взяти в цьому році бюджет розвитку міста на проведення відновлення груп,
відновлення дошкільних закладів, це порядку 50 мільйонів скеровано виключно на ці роботи. Я також хочу, аби ви розказали львів'янам, чи ремонти проводяться впродовж літа у всіх садочках, чи є якась черга, на якийсь більше-менше виділяється, яким чином це відбувається? Є визначений чіткий, щорічно визначаються пріоритети щодо проведення ремонтних робіт. У 2016 році був визначений чіткий пріоритет, оскільки вже була повністю готова проектно-кошторисна документація, і це пріоритет відновлення дошкільних навчальних закладів і груп, вивільнених від орендарів. Це був основний пріоритет цього року. Наступним пріоритетом цього року це було проведення капітальних ремонтів санвузлів у навчальних, у загальноосвітніх навчальних закладах, тобто у школах. І порядку у 50 школах міста Львова відбувається капітальний ремонт санвузлів. Перехідні об'єкти, які завершувалися у цьому році. І, звичайно, що завжди виникає питання і посеред року календарного – це питання дахи, системи опалення, підвальні котельні. Тобто аварійні об'єкти, які виникають впродовж року. Зрозуміло. До нас знову телефонують глядачі, пропоную послухати. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір всім присутнім в студії. Мені приємно бачити колишнього керівника управління слідчого галину. Я би хотів з'ясувати таку річ. Тепер як директор департаменту з гуманітарної політики Львівської міської ради, мені цікаво було знати щодо дотримання вимог законодавства, права людини на захист від злочинних дій влади. Ну, в даному випадку посадових осіб з освіти. Свого часу Галина Січна пам'ятає мене з керівника щодо керівника одної установи, де я працював, де мене було звільнено, позбавлено засобів існування. І станом на сьогодні я голова багатодітної родини, малозабезпеченої і дитина інвалідна утримання. І намагаюся поновитися на роботі, тому що мене було звільнено поза межами законодавства під час перебування на лікарняному. Відома всім ситуація, і я от незабаром бачив Галину, шановну... Так, конкретизуйте, будь ласка, ваше питання. Формулюю. Як особу, яка користується прекрасним автомобілем Toyota RAV4, а я сьогодні хочу, не маю що дитині дати їсти. Мене суд намагається захистити на сьогоднішній день справа в суді. Вже є три рішення інспекції праці про порушення моїх прав. Скажіть, будь ласка, мені потрібно задати до Європейського суду, до ООН, до уповноваженого з прав людини, щоб захистити своє право поновлення на роботі через незаконне звільнення. Чи треба полювати, що керівництво департаменту гуманітарної політики неналежно виконує свої посадові обов'язки і підвідомчі її працівники чиняють злочин під носом власного керівництва? Добре, дякуємо за ваше запитання, за ваш телефонний дзвінок, але мені здається, що все-таки він не надто стосується нашої теми, адже говоримо ми про дошкільну освіту, про дошкільні навчальні заклади. Ось, можу порекомендувати вам, мабуть, звернутися особисто, записатися на прийом громадян і вирішити це питання самостійно, скажімо так. Ось, ми ж... Я думаю, що якщо є питання, які стосуються трудових відносин, і якщо роботодавцем є керівник установи, то, безперечно, якщо виникають такі питання, то обов'язково потрібно звертатися до суду в першу чергу. Якщо є якісь незадоволення, для цього є позовна заява до суду, і суд розглядає. І якщо є якісь порушення, то ця людина є поновлена на роботі. Ну, я не бачу в цьому проблем. Я пропоную все ж повернутися до обговорення нашої теми. У мене запитання до пані Наталії. Скажіть, будь ласка, скільки часу зазвичай триває це перебування у черзі, яким чином воно просувається, і коли потрібно батькам реєструвати дитину? Батькам потрібно реєструвати дітей, які народжені в поточному році, починаючи з 1 січня наступного року. Тобто ті діти, які народилися в 2016 році, реєструються 1 січня 2017 року. Як довго перебуває заявка? Відповідно, реєстрація працювала з 2013 року, батьки реєстрували дітей, ну і відповідно, минулому році в групу раннього віку потрапило багато з них, зараз у 2016 році багато у молодшу групу потрапило. Ну так, дитина досягає того віку, коли потрібно йти до дошкільного закладу і переважно потрапляє до садочка. Є така інформація, що з червня місяця начебто була припинена реєстрація, чи це так? Ні, це не з червня місяця, реєстрація припинена включно з
16 липня 2016 року, угу, включно по 14 серпня 2016 року. Пані Галино, а все ж таки батьки, віддаючи дітей у садочок, сподіваються те, що за ними належним чином доглядатимуть. А що робити, якщо насправді трапився якийсь інцидент? Знаємо, не так давно був інцидент у 7-му садочку. Чи є якесь розслідування з цього приводу? Так, проводиться службове розслідування в цьому напрямку. Так, ми бачили, до нас зверталися батьки, mm-hmm, і є комісія, яка здійснює перевірку по цьому питанню. Зрозуміло, тобто все ж таки... Але потрібно батькам, mm-hmm, про це говорити насправді. Ну, якщо керівники є на місцях, то звертатися в першу чергу потрібно до керівника установи. Можна зателефонувати і на гарячу лінію міста, можна зателефонувати в управління освіти. Абсолютно є зразу реакція. І запитання ще таке, як кваліфікуються працівники, ті, хто працює із дітьми, для того, аби вони могли правильно з ними поводитися і надати допомогу і так далі? Чи є якісь курси, якась підготовка? Щоб надати медичну допомогу? Медичну допомогу, в першу чергу, медичну допомогу є медичний працівник, угу, в дошкільній установі, це є штатна одиниця установи, і є медичний працівник, який зобов'язаний надати медичну допомогу, це в першу чергу. Угу. Якщо це стосується якихось надзвичайних ситуацій, безперечно, що керівники щорічно проводяться, з керівниками проводяться такі навчання. І дуже серйозно ми відносилися до питань, власне, підготовки і роботи, власне, до надання домедичної допомоги, mm-hmm, і дітям, і дорослим. І такі навчання були проведені серед керівників наших установ. Це насправді дуже важливо, аби з дитиною працював важливо кваліфікований працівник. Про електронні черги ще одне запитання таке є у мене. Чи є якісь категорії, скажімо, пільгові категорії, які мають право там першочерговості? Звичайно, є такі категорії, це є 8 позицій. До тих категорій відносяться діти-інваліди, які не мають протипоказань відвідувати дошкільний навчальний заклад, діти батьків-інвалідів першої групи, діти учасників ліквідаторів Чорнобильської АЕС, діти військовослужбовців та учасників АТО, діти прокурорів, слідчих. Сюди внесли цього року, вже в оновлену систему увійшла категорія «Діти внутрішньо переміщених» і «Діти, які перебувають під опікою». Також... Але вивели власне, дітей працівників міліції. Раніше працівники міліції також мали пільгові умови при зарахуванні. Оскільки це є поліція тепер, а в законі про поліцію сказано, що пільги, їхні діти мають пільгу лише для вступу у вищі навчальні заклади за умови здачі екзаменів. Зрозуміло. І на завершення нашої розмови, пані Галино, дозвольте запитати, скільки все ж садочків вже готові приймати юних львів'ян, скільки груп створено? В вересні місяці запрацює 18 груп, в жовтні і листопаді це вже буде всі решту групи, які ми плануємо відкрити. Всі садочки у Львові відкриті, всі працюють? Так. Чудово. Знаєте, діти – це є наше майбутнє, тому дуже важливо в цьому напрямку працювати ефективно. Я дякую вам за гарну розмову. Дякую. І бажаю успішної роботи. Дякую. Ось, з глядачами побачимось після короткої паузи. Дякую. Найстаріші чудотворні каплиці Львівщини вже понад 150 років. 1863-й. Німа дівчинка заговорила, коли випала води з місцевої кринички. 1865-й. Папа Римський Пій IX надає каплиці відпустову грамоту. Жидачівський район, село Бориничі. Велика святкова літургія. 19 серпня. Початок о 12-й годині. Українська академія друкарства запрошує на контрактну форму навчання випускників шкіл та коледжів. Ви отримаєте якісну освіту європейського рівня у сферах медійних технологій, журналістики, видавництва, поліграфії, мистецтва, дизайну, економіки, менеджменту та маркетингу. Випускники Української академії друкарства формують інформаційний і культурний простір нашої держави. Академія співпрацює з відомими університетами Європи, що дає змогу студентам брати участь в міжнародних проектах та програмах подвійного диплому і стажуватися у провідних європейських компаніях і наукових установах. Докладнішу інформацію ви можете отримати на сайті академії UAD.Lviv.UA.
Вечір у Львові триває. Зараз ми говоритимемо із вами про програму підтримки та розвитку агропромислового виробництва. І з цього приводу у нашій студії пані Наталія Хмис, це директор департаменту агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації, та пан Андрій Шишак, це аграрій та представник фермерського господарства «Смирічка». Доброго вечора, вітаю в нашій студії. Пані Наталія, все ж розпочну розмову із вами. Аграрії – це дуже важлива категорія, які, справді, Україна була житницею, і зерно – це дуже цінний продукт, без якого українці не можуть жити і не матимуть найважливішого – це хліба. Чим влада може допомогти аграріям? Ну, насамперед, слід сказати, що ми зараз в активній фазі жнив, і дякувати Богу, і погода сприяє цьому, і ми дійсно маємо хороші врожаї. І, власне, коли розуміємо, з якими проблемами зустрічаються аграрії на своїх полях, і що потім їх чекає, наскільки це великий фінансовий ресурс необхідний для впровадження цієї діяльності, в даній ситуації слід сказати, що у 2016 році нам розроблена комплексна програма підтримки аграріїв на 16-й до 20-го року. І теж впевнено можна сказати, що це доволі нова і якісна програма, яка досить змінила ті напрямки, які були до цього. Якщо ви зосередитесь на основних цифрах, то на 16-й рік разом з депутатами обласної ради ми маємо на підтримку аграріїв в області 11 мільйонів гривень. Фактично на теренах України ця цифра в підтримці між областями – це найбільший показник, який, власне, спрямований на аграріїв, для аграріїв, для їхньої підтримки. І безпосередньо на які напрямки ми маємо цю підтримку, цю комплексну програму, то це є три основних напрямки. І, власне, з великим бажанням хочемо донести ту інформацію максимально до широкої кількості на загал наших аграріїв, тому що в цьому році дійсно нашою програмою можуть скористатися, починаючи від фізичних осіб, людей, які, мешкаючи на селі, маючи свій пай, хочуть втілити якийсь вид діяльності в аграрному секторі. Так само і великі господарства, фермерські господарства, які потребують інноваційних рішень, які потребують розвитку своєї діяльності. І, власне, що стосується першого напрямку, то цей напрямок не є новий, він так само підтримується на рівні держави. Це є компенсація відсоткових ставках по залучених кредитах. Тобто аграрії, які взяли свої кредити у банківських установах, а також в обласній програмі ми можемо компенсувати відсоткові ставки, коли аграрії взяли в кредитних спілках свої кредити. І в цьому році це є 1,5 облікових ставки, яку аграрії дійсно можуть компенсувати з обласного бюджету. Це здешевлює той ресурс, який є недешевим, яким користуються банківськими кредитами. На цей напрямок є 1,5 мільйона гривень. І також слід сказати, що перша комісія вже відбулася. Можна подавати документи майже до жовтня місяця, тому навіть до листопада місяця. Вся інформація щодо того, які документи за цим напрямком потрібні подавати, вона є на сайті в розділі департамент агропромислового розвитку. У мене запитання до пана Андрія. Ви, мабуть, на власному досвіді спробували це. Чи знаєте, які документи потрібно подавати і скільки часу триває процедура? Ну, на збір документів і подачу, там перевірку даних документів особисто затратили, напевно, десь до тижня часу. І це вже можна сказати, на першій комісії, на першому засіданні ми отримали позитивне рішення. Дозвольте, якщо можна, я би, власне, хотіла сконцентруватися. Насправді, пан Андрій, його фермерське господарство отримало за іншим напрямком, який є надзвичайно важливим, і саме про нього хотілося б найбільше привернути увагу. Це є пільгові кредити на поворотній основі під дуже широкий спектр діяльності, яку можна провадити. Тобто, за цим напрямком з обласного бюджету виділено 8,5 мільйонів гривень. І скористатися цими коштами можуть як фізичні особи, фермерські господарства зареєстровані, сільськогосподарські підприємства, а також зареєстровані кооперативи. В цілому, що потрібно? Так? Це кошти, якими можна скористатись, починаючи з нуля свою діяльність, маючи бізнес-плани, розуміючи, що на гектарі можна посадити ягоду, чи якусь лінію переробки мінімально. Тобто це на будь-який вид діяльності в сільськогосподарському виробництві, власне, можна спрямувати ті кошти. За бізнес-планом до 50% можна залучити, власне, з такого ресурсу. І для фізичних осіб є обмеження, можна отримати до
200 тисяч гривень, для суб'єктів господарювання – до 500 тисяч гривень. Тобто, насправді, чи техніка, чи засоби захисту в операційній діяльності виробників, саме ну, на будь-які напрямки, власне, їхній спектром цих напрямків теж можна ознайомитись на сайті Департаменту агропромислового розвитку і скористатися, подавши документи, власне, як це зробило фермерське господарство. Тобто будь-який фермер, будь-яке фермерське господарство зареєстроване може звернутися і ця програма працює у всіх напрямках? Так? І навіть фізична особа. І навіть фізична особа. Окрім того, що повернення ставок за кредитами, що ще, які ще переваги отримують аграрії? І ми маємо ще один напрямок, на який зі спецфонду ми маємо 1 мільйон гривень. Він є надзвичайно важливий, тому що саме цим напрямком ми намагаємося привернути увагу до охорони ґрунтів області. До того, в першу чергу, до розуміння, які ґрунти, це показники, це обстеження, і до внесення тих чи інших засобів, щоб родючість і охорону ґрунтів зберегти. І на цей напрямок, власне, я сказала, 1 мільйон гривень. І отримати ці кошти можна дотацією на гектар по трьох напрямках. Тобто це є, якщо внесені сидирати в свої площі посівні, якщо напрямок біологізації і напрямок, який актуальний для Львівщини, це розкислення. Пане Андрію, але чим займається ваше господарство і на що ви спрямовуєте ці кошти? Наше господарство займається вирощуванням зернових культур і так само розведенням та утриманням та розведенням верха великої рогатої худоби в тому по молочному напрямку. Дані кошти ми плануємо залучати на придбання верха, нетелів верха високопродуктивних. Хочемо доповнити своє стадо більш продуктивними, якісними нетелями. Пані Наталі, за якими критеріями обирається все-таки, скажімо, ті, кому надається допомога, надається підтримка, і як визначається обсяг? В департаменті агропромислового розвитку створена комісія, вона з широкого кола, включно з громадськістю, щоб надати цьому процесу доволі публічності і прозорості. І по кожному з цих напрямків є насправді свої критерії. Якщо говорити про напрямок ключовий, про роботу і оцінку бізнес-планів, то в першу чергу це є напрямок, за яким іде власне підтримка. В даному випадку це є велика рогата худоба, це розвиток молочного напрямку, є ну, надзвичайно особливим і необхідним як розвиток для нашої області. Наступні критерії – це створення нових робочих місць, це окупність інвестицій, за який час, ну, наскільки швидко можна буде окупити ці кошти. Це навіть такі показники, як енергоефективність, тобто наскільки цей напрямок діяльності може з собою підтягнути ще інші якісь допоміжні фактори. Але насправді ключовим – це є оцінка бізнес-плану в його спроможності реалізуватися. І якщо ми знаємо це господарство, якщо ми виїжджаємо на місце, і ми чудово розуміємо, що це яскравий приклад, направду, це є зразок сімейного фермерського господарства, коли батьки передали цю справу і молодь цю справу підхопила і продовжує. Тому, розуміючи саме ці фактори, насправді комісія приймає доволі об'єктивне рішення, але підходячи індивідуально в кожному випадку. А чи здійснюються якісь перевірки? Скажімо, ось були надані кошти певному господарству, і чи перевіряється, куди, яким чином вони витратили ці кошти? Я не сказала, що ці кошти реалізовуються через фонд індивідуального житлового будівництва на селі. І саме через цей фонд, власне, йде виконання цієї програми. Тобто, як оцінка бізнес-планів і допомога навіть в написанні цих бізнес-планів. Тобто, людина не приходить, їй справді допоможуть, підкажуть і так далі. Але оскільки кредити ці пільгові під 5% річних надаються від року і до 3 років максимально, може бути навіть відтермінування 1 рік по виплаті тіла кредиту, то протягом цього періоду часу саме цей фонд здійснює моніторинг, наскільки ця діяльність впроваджується. Так само і представники департаменту, абсолютно розуміючи кожного свого, кого прокредитували, це в наших інтересах розуміти, підтримати, можливо, підказати в якийсь момент, експертів залучити для того, щоб підтримати і дати змогу дійсно розвиватися. А як ви вже зазначили, скласти бізнес-план – це теж доволі непросто. А з якими ще труднощами стикаються ті, хто звертається до вас? Ну, насправді, якщо є ідея і думка, а особливо, якщо це розвиток вже
господарства, то фактично майже, скажімо, немає якихось таких речей, з якими нам не вдасться. Слід ще сказати, що якщо до 100 тисяч гривень люди мають заставити поруку для того, щоб отримати цей кредит, то якщо, звичайно, хочуть більші кошти, до 500 тисяч гривень, то тут вже має виступити іпотека. І це певним чином може бути на заваді, ну, принаймні, оперативного вирішення. Але до 100 тисяч гривень – це порука, поручителі сім'ї або поручителі, які мають змогу своїми коштами прогарантувати, власне, можливість взяти цей кредит. Пропоную ще трішки обговорити все ж питання жнив. Наскільки ефективно зараз вони тривають на Львівщині і чи можна вже чимось похвалитися? Львівщина – це та область, яка вступає в жнивний період чи не остання. Так? І коли ми вже розуміємо, що Центральна Україна доволі активно переходить вже до пізніх культур, то ми зараз в дуже активній фазі. На Львівщині в цьому році середня врожайність, зараз ми маємо близько 43%. При тому, що починали значно вищих, але це був період саме тих культур, які давали кращу врожайність. Проте, дійсно, з аграріями ми відсотково розуміємо, що ця врожайність в цьому році, вона близько 2 центнерів, вона є більшою за попередній рік. І я думаю, не помилюся, якщо по оперативним даним станом сьогодні, я скажу вже про близько 1 мільйон тонн намолоченого зерна на цей період часу по жнивах. Насправді рухаємося абсолютно активно. Єдине, що хотілося дійсно без застереження зробити, бо це є дуже важливо, а сьогодні відбулася нарада в Золочівському районі з МЧС і з аграріями Львівщини, наскільки є небезпечним пожежі на полях. І, на жаль, насправді не лише природа може втрутитися в цей процес, а ми маємо дуже негативне явище, коли селяни спалюють солому, і, на жаль, ця солома перекидається на поля, де росте наш майбутній хліб. Тому велике застереження, велике прохання надзвичайно думати про це. Це не лише шкода для повітря, але насправді нічого корисного не залишається і в ґрунті після спалювання. Тобто верхній шар ґрунту настільки втрачає свої поживні речовини, що, напевно, це певне таке, мій батько спалював, дід спалював, я буду, нам би варто було від цього відмовлятися. Справді, від цього варто відмовитися, адже у сусідніх країнах Європи, до яких ми прагнемо, така практика є заборонена. Не можу не запитати також у пана Андрія, які досягнення є у вас і чим же можете похвалитися? Як таких значних досягнень наше господарство ще не здобуло, але з кожним роком ми покращуємо свою урожайність на полях, покращуємо так само, працюємо над покращенням і підвищенням тих самих і надоїв, вирощуванням і продуктивності наших нетелів. Пані Наталія, скажіть ще, куди можуть звертатися все ж таки аграрії для того, аби отримати допомогу? Я бачу, що ви можете продемонструвати контактні телефони. Ці три напрямки – це відшкодування відсоткової ставки і вказаний телефон за цим напрямком. Наступний напрямок – це пільгові кредити і вказані телефони по цьому напрямку. І третій напрямок – теж є телефони. Але якщо з цією інформацією буде складно справитись, направду, департамент на сайті, і там всі контактні телефони, тобто куди б ви не зателефонували в департамент, я гарантую, що ця інформація потрапить і вам нададуть фахову підтримку і скерують саме до цих людей, які займаються цими напрямками. Що ж, зрозуміло. Я дякую вам за розмову, дякую за те, що робите, і за підтримку наших аграріїв. Пане Андрію, вам теж бажаю успіхів і добрих врожаїв. Дякую за гарну розмову. З глядачами побачимося за мить. Україна чекає. Україна вимагає української пісні. Слова та мелодії, передані від батьків, як оберіг, захищали і стверджували Україну. Бо це наша зброя. Це те, що робить нас українцями. З піснею виростають крила у тебе і твого народу.
Тож відкрий себе, покажи свою пісню і нас почує весь світ. Бразилія, Аргентина, Канада, Сполучені Штати, Португалія, Італія, Литва, Австралія. Ти молодий, креативний, здатний кинути виклик усьому світові. Ми допоможемо твоїй пісні стати відомою та впізнаваною. 10 вересня, місто Львів, Палац спорту «Україна». Грандіозна музична подія. Національний телепроект «Українська пісня». Ukrainian Song Project. Прошу вибачення, режисер. Так, пан Тарас Курчик, організатор телепроекту «Українська пісня», та Михайло Крупієвський, режисер телепроекту і режисер-постановник Євробачення. Добрий вечір. Вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Такий чудовий, грандіозний проект. Але розкажіть все-таки, аби ширше коло глядачів і львів'ян, і українців знало, що це таке, пане Василю. Очевидно, хочеться почати про те, що масова культура в Україні, вона як залишається за якимось таким принципом, навіть не залишковим, а не береться до уваги ні державою, ні іншими структурами в розумінні того, що немає розуміння, що масова культура – це насамперед ідеологія. І ця ідеологія дуже потрібна сьогодні і державі, і потрібна молоді. І таким чином вже за час незалежності України виникав не один проєкт, який з часом вичерпувався дуже швидко. І, власне, саме українська пісня, бо я належу до тих людей, де народилася в мистецькому центрі «Артвелес», народилася сцена свободи, яка відіграла важливу роль і під час помаранчевої революції, і під час революції гідності. І скажіть, чи перемогла би та чи інша революція, якби не було сегменту культури? І, на жаль, коли ці революції проходять, то до культури знову ставлення, знову йде за залишковим принципом. І таким чином ми, власне, цим проєктом знизу хочемо знову підняти питання, чому в нашому ролику звучать такі слова «Україна вимагає», «Україна чекає», тому що ні в стратегічних, ні в концептуальних планах нікого, ні в Міністерстві культури, ні в держави цього немає. І ми вважаємо свій, насамперед, і громадянський обов'язок, і обов'язок професіоналів заповнити цю порожнечу саме таким, скажімо, матеріалом, таким продуктом. Пане Тарасе, як взагалі виникла ідея створити такий проект? Насправді, Василь сказав про те, що держава теж сьогодні настільки дбає про українську пісню, але я би більше сказав україномовну пісню. І от, власне, з'явилося це бажання зробити цей проект, який буде виключно україномовний, який дасть можливість, і ціллю цього проекту є просування і пропагування україномовної пісні в Україні і в інших країнах світу. Де живуть українці, звісно, і не тільки де живуть українці. Так, це перше. Наступне – це дати можливість сьогодні молодим артистам, гуртам творити українські пісні. Ще раз наголошую, не просто українські пісні, україномовні пісні. І сьогодні ми дуже вражені, бо насправді на наш сайт приходить багато заявок від артистів, а це, уявіть собі, це Харків, це Дніпропетровськ, це Одеса, це Київ. Що це означає? Люди хочуть творити україномовну пісню, але їм треба дати оцей майданчик, оцю концертну площадку. Власне, українська пісня, Ukrainian Song Project, і є у Львові на всю Україну цією площадкою, цим концертним майданчиком, який дасть поштовх україномовній пісні. Я хочу показати вам, от, якщо можна, оця афіша. Ви, напевно, будете бачити її не раз по Львові, на сітілайтах і просто на телебаченні. Отже,
Але, Тарасе, одна поправка. Я думаю, що це для наших виконавців така висхідна площадка, тому що з нами сидить Михайло Крупієвський, відомий телережисер, і, власне, він тут не випадково в розумінні того, що у Львові це буде висхідна площадка саме Палацу спорту «Україна», а далі через Михайла вже Крупієвського цей матеріал буде потрапляти в телеефіри і заповнювати, власне, ту нішу, яка сьогодні, на жаль, віддається, скажімо, продукту іноземному і не українському. Ну, ти більше, що це вами... телепроект, грандіозний телепроект, ми про це говоримо. Цілком з вами погоджуюся, і пан Михайло, мабуть, має досвід з реалізації великої кількості проєктів. Розкажіть, як цей проєкт реалізовуватиметься? Ви знаєте, я спочатку хочу сказати, що українська пісня, так само, як і українська мова, це є маркери нашої свободи. І за неї, за пісню, і за нашу мову треба боротися так само, як за свободу, кожен день і кожну ніч. І це постійно треба робити, причому дуже агресивно. І не треба думати, що щось змінюється. Ми постійно маємо відстоювати свою пісню, свою мову і свою свободу. І тому цей проєкт, він саме про це. І ми це робимо, не зважаючи на те, що, в принципі, на каналах цього контенту ніхто не чекає. І ми це бачимо. І тому ми сподіваємося, що якщо це буде якісний контент, ми зможемо його пропагувати і зможемо його просто надавати і поширювати. То саме те, що не роблять наші канали зараз телевізійні. Ну, в такому великому, я маю на увазі. Більше того, пророблена дуже велика робота Тарасом про те, що нашими партнерами стають багато і радіостанцій, і телеканалів, які є в Канаді, Бразилії, Аргентині, Канаді, Америці, в Європі. Тобто цей проєкт, ми думаємо, що він є стартовим, але він має перетворитися в такий міжнародно-український проєкт, який би давав цей продукт і задовольняв, скажімо, особливо молодь. Особливо тому, що ми ставимо акцент саме на шлягеру українському, бо ми вже настогналися, набаладнилися і так далі, то ми зараз хочемо справді внести в націю якийсь оптимізм, якусь нову енергію, свіжу енергію, нові стилі, нові напрямки в музиці, і щоб ця музика справді несла якусь віру у завтрашній день. Пане Тарасе, наскільки активно виконавці зголошуються, і чи є якийсь кастинг, яким чином відбувається відбір? Власне, я якраз про це хотів декілька слів сказати. В проєкті є експертна рада, хочу зразу сказати, бо багато є стосовно цього запитань, вона не розголошується у зв'язку з тим, що ми розуміємо, що є різні методи і засоби для того, щоб все ж таки взяти участь в цьому проєкті. Для нас важливо навіть не артист, наскільки він відомий чи менш відомий. Для нас важливо є наповнення цього проєкту піснею, модною, сучасною, хітовою. Бо ще один скажімо, такий момент цього заходу – це є наповнення українського ринку українською хітовою, шлягерною музикою, молодіжною музикою. Тому, якщо дозволите, я буквально ще два слова для такої інформації. Отож, 10 вересня. В Палац спорту «Україна» у місті Львові о 18-й годині ми чекаємо усіх львів'ян і не лише львів'ян, всіх гостей міста Львова на грандіозному, прекрасному проєкті, який називається «Українська пісня» «Ukrainian Song Project», де буде 20 учасників пісні, яких стануть новими україномовними хітами. Отож, почуйте їх першими. Разом з тим є гості цього проєкту. Це є відомі нам гурти. Гурт «Зив'йо», гурт «Рокаш», «Йорий Кльоц», «Антитіла», «Луйку», «Брія Блесінг», «Аркадій Войтюк» і інші артисти. Отож, це буде фантастичне дійство, на яке ми вас запрошуємо. Я переконаний, що це справді буде грандіозно. І таке запитання маю. Все-таки українську пісню зараз варто розвивати. Чи є достатній попит і чому варто зараз її розвивати? От ваша думка, мені цікава. Ну, мені здається, що на це питання відповідають сам акт незалежності, революція гідності. Я ще передбачаю, особисто я передбачаю, і дай Боже, щоб це сталося, що Україну чекає культурна революція, тому що ті революції політичні, вони не приводять культуру до своєї місії, бо тільки модерна культура може будувати модерну, успішну державу.
Ми розуміємо справді це і справді важливість розвитку української пісні і популяризації її. Натомість маємо певну проблему на сході. Пане Михайло, як ви вважаєте, чи справді чи українська пісня є затребувана всюди, і як її зробити затребуваною? Вона 100% затребувана. Єдине, що люди її співають. Uh-huh. І от ми тільки сьогодні розповідали з паном Василем, як він робив концерт колись в Севастополі. Да? І в Севастополі люди просто була повна площа. Це була Червона Рута. Да, Червона Рута. І це ми ж просто бачимо, люди всюди вони хочуть українську пісню. І це ну, в всій країні це абсолютно. Якщо це професійно, якщо це якісно, то незалежно від політичних, мені здається, релігійних там ще якихось уподобань, воно так чи інакше проникає в людину, і людина це сприймає. Але інша проблема, що цього продукту дуже мало. І, власне, ми ставимо собі за мету його множити в тому, щоб він був і якісний, і щоб він досягав своєї цілі. Якби у нас цей продукт був би 25 років назад, якби ми скористалися результатами Червоної Рути, де держава цього теж не бачила, то ми, можливо, сьогодні би не мали проблеми ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в Криму. Цілком з вами погоджуюся. Але для того, аби музика і для того, аби українська пісня була якомога якіснішою, все ж таки потрібно створювати певну конкуренцію, потрібно створювати якийсь конкурс. Чи буде якийсь конкурс і що отримає переможець? Угу. Значить, я, можливо, не закінчу те, що ми попередньо розпочали, стосовно, значить, до нас приходять заявки з всієї України. Молоді гурти, артисти, вони подають свої пісні. Є експертна рада, яка шукає, вишукує оці дійсно хіти, які буде слухати вся країна. Для нас важливо, щоб цих артистів, цих заявок, цих пісень було якнайбільше. Звісно, що ми не можемо дати всім можливості виступити, але будуть відібрані 20 найуспішніших, найкращих, найбільш хітовіших пісень і учасників. Ось, і власне вони будуть пропагувати, представляти оту свою пісню в нас на нашому телепроєкті. Час бігає доволі швидко. На завершення хочу від вас кожного по хвилині того, ваші очікування від цього проекту і, ну, скажімо, перспективи, яким ви бачите майбутнє української пісні, по хвилині від кожного з вас. Я не очікую, я вірю, бо за що боруся, то завжди перемагаю, що українська пісня переможе, українська пісня стане прекрасним шлягером України. Я думаю, що цей проект це буде одним, можливо, з небагатьох українських, але все ж таки великим європейським проектом з фантастичною подачею, з фантастичним світлом, скажімо так, прекрасною телеверсією. Тобто ми зараз вже говорять про те, що цей фестиваль стане україномовним Євробаченням, а в нас всі можливості є, тому що з нами Михайло Крупієць. Я хочу сказати, як колись Малкович сказав на першій Червоній Руті, він сказав: українці, ми врятовані, бо у нас є українська пісня. І я думаю, що українська пісня нас врятує. І знаєте, насправді дуже важливо її популяризувати і розвивати, і нехай українська пісня лунає до, ну, скажімо, повністю по всій Європі, по всьому світу. Нехай знають, що Україна є сильна держава, що ми маємо свою культуру, ми маємо справді чим гордитися. Я вам висловлюю велику подяку за ту роботу, яку ви робите. Ну, на завершення хочеться все-таки ще трішки поговорити про українську пісню. Цей проект – це добре. Розвиток нових, майбутніх проєктів. Чи в Україні достатньо цього робиться? Ну, я вам скажу, що справді висхідний цей проєкт «Українська пісня», який зараз охоплює, скажімо, конкретно один жанр шлягер. Він може і жанру розширюватись, скажімо. Він може, він несе за собою так само не тільки проведення одноразової акції на площадці Палацу спорту «Україна», тому що з Тарасом ми плануємо, що це будуть і гастролі по Україні. Ми хочемо, можливо, зробити гастролі в інші країни світу. Чому ми можемо згадати, що «Червона Рута» співалася багатьма колективами зарубіжними, не тільки «Червона Рута», і слухали українські пісні, слухали і в Європі, і в Японії, і в Азії. Тобто зараз я на Фейсбуку розповсюджую кілька пісень, які співав без жодного акценту Муслім Магомаєв. Так? Тобто, і як це сприймалося публікою. Чому ми все ж таки, ви знаєте, ми все ж таки, Романе, відносимося до себе, от справді якось, ну,
ми себе не оцінюємо. Українська пісня по своїй мелодиці, по своїй... на все є. Нам треба тільки, може, достатньо подати нам тільки руку і сказати, хлопці, робіть, бо іноді цього немає. А тому, можливо, у мене така такий внутрішній нерв, бо ми ж всі б'ємо себе дуже часто в груди, як ми любимо Україну, і тим більше 25 років зараз незалежності, особливо будемо бити поклони. Але зробити, це дуже виявляється непросто. І десь ці люди весь час ховаються. Угу. І все ж таки, я би, власне, дійсно непросто зробити. Особливо це легше зробити, коли збирається така прекрасна команда, яка, ну, скажімо, рухається в тому напрямку, який десь спланований до тієї цілі. А ціль, знову ж таки, як ми говорили, україномовна музика, україномовна пісня, шлягерна музика. Але все ж таки, сьогодні ми хочемо подякувати Львівській обласній раді, і особисто голові Львівської обласної ради Олександру Ганущину, обласній адміністрації, разом з тим комісії з питань культури. Комісії з питань культури. Так. Так, ну бо все ж таки тільки цей проект виник, було рішення підтримати його. А знаєте, перша підтримка, вона дуже важлива. Тому а знаєте, до нас навіть телефонують глядачі, я пропоную послухати. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Ласка, чи можна ще подавати заявки так, на участь? Слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи можна ще подавати заявки на участь у телепроєкті? Насправді закінчується подача заявок 11 серпня, але ми ще продовжуємо її на декілька днів, я думаю, що до 18 приблизно. Ось, в зв'язку з тим, що просто величезна кількість заявок, і все ж таки ми розуміємо, що люди хочуть брати участь, фантастичні пісні з'являються. От, і тому для нас важливо, щоб цих пісень було якнайбільше. Тому ми вирішили продовжити подачу заявок. Будь ласка, ми вас чекаємо. І таке запитання, це телепроект, чи він транслюватиметься де і яким мовником і коли? Дивіться, насправді зараз ми вирішили цей свій продакшн. Uh-huh. Тобто ми знімаємо самі цей телепроект для того, щоб ми могли вкласти в нього свої ідеї. Бо ми ж розуміємо, що телеканали – це прекрасно, але вони мають свої певні умови, вони диктують свої умови. Ми хочемо зняти так, як ми це бачимо. Ми хочемо, щоб це був європейський продукт. А пізніше, бо домовленості вже є, ми побачимо його, цей продукт, на центральних телеканалах. Ми в тому переконані. Але разом з тим це буде і живий глядач. Це ми десь припускаємо від 2 до 3 тисяч присутніх у залі Палацу спорту. Очевидно, що квитки, до речі, вже продаються в касах театральних міста Львова. Тому ми надіємося на підтримку, особливу підтримку глядача. Так, і ви можете зайти навіть на наш сайт www.uapisnya.com.ua, і там вся інформація. Хочемо сказати, що квитками займається Gastroli.ua, тобто багато є сітілайтів по місті Львові, ви побачите багато інформації. Будь ласка, ми запрошуємо вас. Пане Михайле, чи погоджуєтесь ви, що це справді європейський рівень? Ну, безумовно, ми для того це і робимо. Ми намагаємося зробити так, щоб люди мали цей контент якісний. Тобто ми впевнені, що українська пісня має бути обгорнута в якісну упаковку. І це головне, що ми намагаємося зробити. Слухаємо ще один дзвінок глядача. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи буде зніматися, чи будуть проходити кастинги в строю? Кастинги, мається на увазі про кастинг. Ну, ще раз треба нагадати, мабуть, що у нас експертна рада цим займається. Так, ну, ми вже про це говорили, але ще раз скажу, що насправді приходять заявки до нас на сайт, заповнюються анкети, експертна рада переглядає їх, слухає пісні, і тоді вирішується питання, все ж таки, які в найбільш форматі, які пісні можуть взяти участь у цьому проєкті. Нам би хотілося, щоб цих пісень було якнайбільше. Ми радимо вийти на сайт, познайомитися з положенням, і ви в положенні дізнаєтеся про всі умови відбору, і вам буде легше орієнтуватися, власне, правилах, які ми задаємо. Як я вже казав, справді, нехай українська пісня лунає, бажаю вам успіхів, нехай нас чують, нехай знають українську культуру, українську пісню, бо ми є сильні і ми теж повинні це розуміти і це народжувати українську пісню, українське слово, яке повинне линути у всьому світі. Дякую за таку вашу ініціативу, за таку роботу. Бажаю безперечно успіхів, аби проект вдався. Ось, глядачам ж дякую, що цей вечір провели разом з нами. До нових зустрічей. Дякуємо, до зустрічі.